За честь брата не гріх і руки розпустити. Активістам руху «Вісіч», які роздавали антиагітаційні листівки на малій батьківщині спікера, дісталося на горіхи від наймолодшого із братів литвинів Петра. Генерала-лейтенанта та депутата облради, до речі. Чоловік намагався вирвати брошури із рук студентів та рюкзака одного з активістів. Молоді люди уже написали заяву до міліції, однак поки що від правоохоронців жодної реакції. Тивай хотів поспілкуватися із самим генералом Розбишакою, однак у прес-службі Народної партії нам порадили звертатися до Житомирського осередку. Однак і там журналістам також не допомогли. Ми були в Новоград-Волицькому, центру, по суті, виборчого округу Володимира Литвина. Прийшли розповсюджувати листівки, що є абсолютно законним. Мене особисто Петро Литвин намагався вирвати листівки. Коли він до мене підійшов, у нього вже були листівки вирвані від когось, вони були зіжмакані. Також він шарпнув мене за плече, намагався вирвати рюкзак. Ми просто не знаємо, що там було і як там відбувались події. А допомогти нам зв'язатися з паном Петром Литвиним? Ні, ну як я можу допомогти? Він цілий генерал. Мобільного телефона Петра Михайловича в мене немає. Якби був, то самі розумієте.